Вогонь і купа диму – це відео з Мирнограда. Його зафільмували місцеві та виклали у соцмережі. Горіла стерня. Пан Олександр неодноразово був свідком подібних пожеж. Кому приємно нюхати дим? Поля нам, наоборот, поля перекультивували, перепахали, воно те саме удобрення буде. Зачем його зжигати? У Нацполіції повідомляють, під Волновахою разом зі стернею зайнялася автівка. А ось у Яровому з поля, яке палало, рятувальники витягли чоловіка з чисельними опіками. На гасіння стерні чи сухостію рятувальники виїжджають майже щодня. Кинуті недопалки, розведене багаття чи навмисний підпал. Усе це трапляється через людську недбалість. Найчастіше загоряється як пшениця, так і суха рослинність після вбирання урожаю. Не використовуйте легкозаймісті речовини, не спалюйте суху траву, сміття та опале листя. Особливо в спеку дим із полів, що горять, швидко розповсюджується, тому й погіршується видимість на дорогах. Бути в епіцентрі задимлення небезпечно, застерігають лікарі. Це угарний газ, який опасен для людства тим, що он влияет как на дыхательную, так и на нервную систему. Его всего лишь достаточно 0,1% во вдыхаемом воздухе, что может вызвать и судороги, и остановку дыхания. Не рекомендуется сжигать, лучше утилизировать такие отходы. Максимальний штраф за підпал рослинності навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сягає 153 тисяч гривень. Проте у деяких випадках паліям загрожує і в'язниця. В залежності від наслідків вони можуть отримати покарання від штрафу до позбавлення волі строком до 10 років. Якщо ви стали свідком підпалу, одразу повідомляєте правоохоронні органи, за необхідністю викликаєте пожежних. Фахівці попереджають, вогонь із полів може швидко перекинутися на житлові будинки. Луганщина й досі оготується від вогняного лиха. У пожежі там загинуло щонайменше 5 осіб. Десятки будинків згоріли. Олена Успенська, Володимир Красноу, телеканал «Донбас».